Тоді примчався Джонсон це зупинити. А, і ще, Зеленський якраз видав указ про уповноваження цієї делегації на ведення переговорів з Російською Федерацією про гарантії безпеки для України. Номер 211/2022. Уявіть собі, яка дикість. Це Буча відкрилася, а він уповноважує, що Росія нам має дати гарантії безпеки. Не Британія, не США, Росія. І от тоді примчався Джонсон. Єрохамія про це говорив, що там був великий звіздюлей, напевне, і Джонсон не дав можливості це зробити. Переконав, дуже переконував, пояснив, чому цього робити не треба. Якось працювало. От зараз я думаю, що, можливо, і з тими обставинами приїзд Ріші Сунака теж може бути пов'язаний. Тобто, перший момент, він не найосновніший для нас, але він важливий. Це велика-велика звіздюліна. Другий момент – це те, про що в нас, звичайно, чесно нам всі сказали, це добре, але якось не дуже на цьому акцентували. Зараз, коли нам дійсно реально бракує допомоги збройної через ситуацію в США, Ріші Сунак переконав свій уряд, переконує британське суспільство, і Україні виділяють не в якісь гарантії безпеки липові, а виділяють в реальне забезпечення зараз нашої оборони озброєнь на 2,5 мільярди фунтів, якщо я не помиляюся. Це колосальна зараз підмога, це те, що нам терміново дуже зараз потрібне. І він привіз це повідомлення, хоча якби не було потреби в першому пункті, він міг би це проголосити і в Лондоні так само. Але він привіз цю інформацію до України. І третій пункт. Те, з чого в нас найбільше шуму, гвалту і вай, ми маємо гарантії безпеки. Я хочу нагадати ще раз, досі чинний указ президента про гарантії безпеки для України від Російської Федерації. Поки що ми звідти маємо тільки гарантії безпеки. Правда, для однієї людини в Україні тільки, для самого Володимира Олександровича. Для країни поки що ні. Отже, насправді цей документ не може бути за означеннями гарантії безпеки. Я підійду з протилежного боку. Я не буду зараз розбирати деталі цього документа, що там написано, які там є матеріали. Це все ми можемо розібрати по деталях, але основ... він великий, він опублікований на ННВ, я бачив повний текст, мабуть, не тільки там. Я вам цитую передостанню стрічку цього документа. Остання – це там промови, якими він публікується, там, що англійська має перевагу, це нормальне. А передостання стрічка – положення цієї угоди набувають чинності з моменту її підписання. Пояснюю, що це означає. Це означає, що це навіть не рамкова угода, що це тільки меморандум. Тому що виділення з британського бюджету озброєнь, які передбачені цією угодою, передбачають обов'язкове голосування в парламенті, внесення змін до бюджету, ухвалу рішення уряду, і тільки після того це відбувається, після голосування в парламенті. Рішення про ті ж самі кібербезпеці, по якихось інших речах, які потребують хоча б якихось коштів, а там всі фактично пункти, 90% тексту, потребує реального виділення коштів. Вони відбуваються виключно, без варіантів, за рішенням парламенту і уряду. Якщо документ просто підписується і набуває чинності, це означає, що ним не передбачено жодного виділення, жодного фунту стерлінгів, жодного патрону, жодної консерви для там чи сухпайку. Нічого, цього там нема. Там є запевнення, що у випадку, якщо з Україною станеться знову біда, мова йде не про цю вже війну, яка зараз ведеться, не про цю гарячу стадію, коли от вона закінчиться. Тому що зараз діє отей другий пункт, про який казав, зараз Ріші Сунак через уряд вирішив це питання і привозить нам зброю, якою ми маємо захищати Україну. Але якщо буде якийсь там зупиниться ця війна, і Росія знову нападе на Україну. В такому випадку упродовж доби має Британія сконтактуватися з Україною, провести консультації за 24 години, слава Богу, вже не 72, як раніше планувалося, і за цей час вирішити питання, що потрібно допомагати Україні. І в такому випадку для росту для Британії вже не треба шукати довго якісь нові пояснення, що робити, де, як, звідти брати. У них є перелік. А оцей перелік певних дій чи частини з цих дій вноситься до британського парламенту. І британський парламент або ухвалює рішення про виділення Україні там умовно мільярда фунтів стерлінгів для того, щоб виділити там ракети чи якесь озброєння, або не ухвалює цього рішення. Це питання виключно британського парламенту і британського уряду. Вони це можуть зробити, можуть не зробити. Єдине, що за цим меморандумом, ну,
Це теж питання тільки політичної відповідальності. Це не закріплено британським законом, тому що це британський закон, він передбачає, що він ухвалюється британським парламентом і публікується в пресі, і вступає в силу з моменту публікації. Так діють закони в Україні і Великій Британії. В даному випадку навіть те, що вони за добу мають за 24 години зібратися і вирішити, чи допомагати Україні, чи не допомагати, навіть це не має сили закону. Це просто, ну це просто моральне зобов'язання від, ще раз кажу, нинішнього прем'єр-міністра і нинішнього уряду Британії. Воно переходить в спадок до наступного уряду. А хто буде в наступному уряді, ми не знаємо, тому що насправді зараз кажуть, що є велика ймовірність перемоги лейбористів. Лейбористів, нинішній лідер лейбористської партії, насправді він так ніби говорить симпатію про Україну і ніби засуджує Росію. Ну, так зараз тренд такий є. Але перед тим зняли людину, яка відверто з лідера лейбористської партії, який відверто підтримав Росію, російську агресію проти України, відверто підтримав. Його зняли не за це. Його зняли за те, що він паралельно з тим, що виявився антисемітом, ксенофобом і кілька інших речей, які в Великій Британії не прощаються. І він залишається неформальним лідером партії лейбористів. І його позиція має основний вплив. От уявимо собі, наступного, ну, цього року перемагають лейбористи. На Україну знову нападає Росія, а вони витягують, ну, ми кричимо, у вас, ви нам гарантії безпеки дали. Ти кажеш, які гарантії безпеки? Ми, ну, от там Ріші Сунак щось зобов'язувався. Де голосування парламенту Британії за цей документ? Нема голосування. Тому ще раз, вони можуть його просто проігнорувати. Це моральні зобов'язання. Роль і суть цього документу. Подібні меморандуми мають місце в світовій політиці, де заведено все-таки дотримуватися слова. Це добрий меморандум. Я ще раз кажу, він хороший. Я дуже задоволений, що він підписаний. Це там дуже добрий текст, там дуже добрі зобов'язання. Там вимоги, до речі, є до України. І, до речі, Британія може відмовити Україні в допомозі по будь-якому пункту, якщо Україна не виконає свої зобов'язання по реформах і демократії. Теж, а хто сказав, що вони зобов'язані, якщо Україна не буде виконувати? Україна не виконала поки що жодного пункту після Вільнюса по тому, що від неї вимагали. Повністю демонстративно проігнорували. Навіть історія з моніторингом по рахунковій палаті демонстративно проігнорована. Тому цю угоду Британія може і не виконувати. Тому що не виконує Україна свою частину. Але ще раз кажу, він ні до чого не зобов'язує. Я просто наведу приклад і поганого випадку, і хорошого випадку дії саме таких меморандумів. Два меморандуми. Один – Будапештський меморандум, і ми знаємо його історію. Він, ну, це тільки Олександр Чалий, який фактично є зрадником України і на сьогоднішній день обслуговує сьогоднішню владу в дипломатії, міг парафувати, візувати цей текст для Кравчука, а потім для Кучми. Я знаю, що він був в тій підготовчій групі, де було закладено повний провал. Повний провал. Тому що, перше, там нема жодних зобов'язань взагалі, крім того, що зібратися на консультації. А на консультації зібратися не можна, тому що рішення на консультаціях має бути одностайним. В цьому меморандумі не передбачена навіть думка, що на Україну може напасти один з підписантів Будапештського меморандуму. Там було, ну, якщо раптом на Україну нападе якась там Південно-Африканська Республіка чи Бразилія. В такому випадку учасники меморандуму мають зібратися і зробити якісь дії. Серед них Росія. Якщо Росія напала, вона автоматично не буде підтримувати проти себе санкції, проти себе якісь дії. І тому цей меморандум, він абсолютно нульовий, бездієвий. Його не можна використати взагалі ніяк, тому що він тупо, неправильно, примітивно і погано написаний. Він написаний, ну, таке відчуття, що демонстративно кимось з росіян проти України. Тепер другий документ. Так само меморандум Мінські домовленості. Теж немає, всі кричали, а Мінські домовленості, кому вони потрібні, що вони означають, якщо їх не ратифікували в Верховній Раді? От ті, хто кричали, зараз хай пояснюють, а чому це безпекові гарантії, як вони кажуть, не ратифіковані в Верховній Раді? І в парламенті Британії безпекові гарантії – це гарантії на виділення мільярдів, мільярдів, мільярдів фунтів стерлінгів. Це фактично про можливу, ну, співучасть у війні проти агресора. Це те, що мусить бути ратифіковано. Тому насправді, от їм хай це вернеться бумерангом, а тепер просто згадуємо Мінські домовленості. Мінські домовленості були теж дуже важким документом. В ньому теж є невигідні для нас пункти. Особливо план заходів по Мінських домовленостях. Вони нам не подобаються. Але
Вони фактично дали можливість Порошенку заблокувати російську агресію, затиснути Росію там, в тому кутку, куди вони вже вторглися, де вони вже опинилися, і повернути на підтримку України інших підписантів – Німеччину і Францію. Яка Меркель не була проросійська, пропутінська, але Меркель тиснула на Путіна, тому що Путін не виконував мінських домовленостей. Оце є приклад, в принципі, ну, добре працюючого, не дуже доброго за змістом, але добре працюючого документу. Він працював до того моменту, доки у нас в 19-му році народ не подуркував, прийшла людина, яка зламала ці мінські домовленості, отими зобов'язаннями формулу Штайнмаєра. Штурмова Штайнмаєра розв'язала Путіну руки. Вона зламала порядок дій у мінських домовленостях. Все, після того вони перестали діяти. Доки вони діяли, війна була законсервована, але вона була загнана в кут, вона не пішла на всю Україну. От ми маємо два приклади меморандумів. Цей, який зараз ухвалений, ну, за формою, за якістю оформлення, він кращий з усіх трьох, він найкращий. Він дуже потужний, він дуже великий. Це дійсно безпрецедентні заходи там виписані, можливість, не заходи, можливість їх використання Британією. Але за результативністю, ну, за результативністю він десь посередині між Будапештським меморандумом, який був мертвий в самого початку, і мінськими домовленостями, які працювали, хоча, ну, мабуть, не так, як нам би хотілося. От він десь посередині за своєю дієвістю і ймовірністю його застосування в повній силі. Ну, от, власне, що можу сказати.